Раніше мені постійно не таланило. Куди я тільки не встрягав, де тільки не бував, чого тільки не торкався. Але якось я зробив пунь, і тепер усе я. Купити я, знайти я, обрати я. На ходу і на люту, в ресторані і на дивані. Вибачте вже за відвертість, часом навіть у ванні. Усі ще сплять, а я вже щось скролю, питаю, відповідаю. Просто незамінний якийсь я тепер. Ну, майже незамінний. Швидкий та зручний шопінг за допомогою мобільного додатку OLX. Качайте, купуйте, купуйте, купуйте!